Так, всем привет. Сегодня у нас обзор маленький мого баштана. Як бачим, запиляють пчелки цветение наших диняк. Я дивився, там зелена планета з Дніпропетровщини показував, як там треба тичинка, паличка і тому подобне обривати цвіточок і запиляти іскусственно, ну, щоб швидше якоби вязь була, і в стаканчиках він там ранніх саде розсаду. Природу не обдуриш. Ну, опять-таки, все зависить, звісно, від погоди. Ну, а пчолки своє діло роблять. Активно запилюють наш баштан. Так, що хочу сказати по своїх наблюдіннях. Це не із ранніх ті, що я садив. Це садив я, в общем, я починав з середини апреля, квітня садить баштан. Зараз піду покажу, де я. Ось самі ранні. Хоча по величині вони не набагато більші. І була в мене підсадка аж у кінці травня, мая. 31-го, там 1-го, по-моєму, я не пам'ятаю, вже червня навіть я підсаджував. Ось вони тут, деякі я проключував, деякі я. А це були підсаджені, ну, тобто посаджені всередині. Ці, що здорові, ось деньки, всередині квітня. Тобто не набагато вони більші. Ті останні, що я тільки що показував, де пчолки там запиляють. Ті були підсаджені набагато пізніше, під кінець десь квітня. Ну це теж, це, в общем, з цих рядів я починав і потихеньку, у мене тут 20 чим-то рядів. І я там вибирав дні по 2, по 3, по 4 ряда, підсаджував і так вибирав там через деякий час. І підсаджував ось теж. Запиляють пчолки, ну, тобто не набагато більші. Ті, що я посадив ближче к кінцю квітня. А, і хочу замітити, що ті сразу же ж маленькими, як вони були ще тільки-тільки-тільки-тільки, там 2-3 листочка, жінка там їх прорвала, сразу же ж прорідила, бо там ми жменями кидали. Ще моя покійна мама збирала сімена. Біля 10 років, мабуть, тому. Ось такі дуже маленькі є. І оцей крайній рядочок. Тут і деньки, там, і кавуни. Діти по жменям кидали, я думав, не зійде. І кидали в один день ми оцей рядочок. І ось дивимось. Ось тут. Це було в один день з тими. Ну тут тмін я прозівав. Коли вони зійшли по 2 листочки, воно накрило геть, просвіту не було. Тобто вони стали ось, де не накрило. Ну це, кстати, гарбуз тут попався один в сіменах. Де не накрило, ось бачимо. Денька трошки більша, а де накрило, ось, сидить на місці. Я ж кажу, хоча цей рядок був один день посаджений. Даже вже бачимо, вроді би, як зав'язь в'яжеться. Деньки. Денька краще, я замітив, і сходить, і краще набирає масу, чим кавунчики. Кавунчик ще тільки ось він цвіте. Ще в'язі особи не видно. Ну, слава Богу, природа, пчолки активно запилюють. Не видно, не бачу я в'язі, ще тільки бачу, що тільки цвіте кавунчик. Надо його трошки
викидувати з міжрядя, бо щось він там сюди на міжрядя його. Так, ну і ще трошки скажу по проливах. Поливаю я, виходить, у мене 200-літрова бочка. Хватає, поначалу хватало, я поливав десь одного відро на 3-4 рядочка хватало. І десь на 2 рядка хватало у мене 200-літрової бочки. Зараз додавив, тут у мене більше 25 чи скільки рядків, чи 26, по-моєму. Ну, в общем, я починаю проливати поначалу, і так кожен день, вечір, і то є, обратно вертаюся до цих, кожен день вечором проливаю, десь мене займає по 2 часа времени. Потім я вертаюся і по кругу опять по новій починаю проливати. Зараз я вже ці ось перві 5, рівно 5.